Цьогоріч у Тернопільській школі-ліцеї 11 клас закінчили 56 випускників. Про це розповів директор Олександр Остапчук. І наші однокласники символічно вступили на цей кораблик, який символічно знову повезе їх у доросле життя. Це вже п'ятий рік традиція в нас, ми вже звикли до того, що наші випускники ось так проводять свято останнього дзвоника. На набережній Тернопільського ставу учні школи-ліцею номер 6 святкують останній дзвоник. Одинадцятикласники виконали танець-сюрприз і подарували школі тарілки з вигравіюваними іменами випускників. Серед випускників переселенка з Харкова Анна Кіреєва. Дівчина розповідає, 2 роки тому переїхала разом із сім'єю до Тернополя. Дуже рада, що закінчую нарешті школу. Дуже рада, що буду вступати до університету. Трохи сумно те, що все-таки вона закінчилася, це безтурботні роки були. Трохи сумно те, що я не можу поступити до свого рідного міста. Я хотіла вступити в Харкові до університету, але я хочу поступати в медичний. Ну, бо коли я вчилася в своєму ліцеї в Харкові. І випускний я уявляла в нашій актовій залі. Як моєї сестри, ми одну школу закінчували. Ну, я приїжджала до Харкова цієї весни, якраз там якраз почалися активні взриви, приїхала на канікули, називається. Я сумую за вуличками, я сумую за друзями, за тими спогадами, де ми гуляли, куди ми ходили. Наша остання п'ятниця! Цього року у школах Тернополя 1575 випускників, серед них 170 – внутрішньопереміщені особи. Про це повідомила головна спеціалістка відділу управління освіти і науки Тернопільської міськради Ольга Заблоцька. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.